987-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 987-й день українського спротиву. І це дійсно великий і довгоочікуваний день. Про це будемо впродовж наступних 2 години з вами говорити. Я ж нагадаю, що для вас працюю я, Анастасія Норіцина, і мій колега Арсен Цимбалюк. Як завжди, говоримо про важливі і найактуальніші новини, зокрема і про вибори президента у Сполучених Штатах Америки, історичні вибори, тому що їх чекав увесь світ, але, звісно, і Україна, тому що Сполучені Штати Америки – стратегічний партнер нашої держави, і, звісно, від того, хто буде тепер у овальному кабінеті, залежить подальша наша підтримка. Тож про це і не тільки говоримо прямо зараз. А вас закликаємо долучатися до нашого YouTube-каналу і до YouTube-трансляції. Також коментуйте, в коментарях пишіть свої відчуття, почуття з приводу виборів та кандидатів. За кого вболівали, якщо вболівали, звісно. Тепер уже точно можна писати будь-які коментарі на цю тему. Вас тепер уже точно ніхто не звинуватить у втручанні в американські вибори. До речі, мені здається, Україні в цьому плані треба ставити 12 балів, чи скільки зараз у школі. Абсолютно відпрацювали в режимі інформаційної тиші, тепер залишається розбиратися з наслідками. Тому, друзі, чекаємо ваших коментарів і не забувайте вказувати, з якого міста і з якої країни ви нас дивитеся. Зробимо Америку знову великою. Це буде золота ера для Сполучених Штатів. Так Дональд Трамп охарактеризував результати історичних виборів. Політик і його прихильники вже святкують перемогу на президентських перегонах, хоча офіційно остаточні результати будуть оголошені аж у грудні. Трамп вже обігнав свою суперницю, кандидатку від демократів Камалу Гарріс, із рахунком 277, а для перемоги потрібно 270 голосів виборників. У Камали їх всього 224. Свої голоси за республіканця віддали чимало хитких штатів, такі як Північна Кароліна, Джорджія та Пенсильванія. Саме за голоси Пенсильванії точилася основна битва цих виборів. Штат хотіли схилити до себе і демократи, і республіканці. Дональд Трамп вже обіймав крісло президента, зокрема 45-го президента Сполучених Штатів Америки, а тепер з високою ймовірністю він буде і 47-м. Він посяде у Білому домі 20 січня 2025 року. Що цікаво, Трамп стане найстаршим обраним президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Бо йому 14 червня виповнилося 78 років, а 2020 року Байдену, теперішньому президенту Сполучених Штатів, на момент виборів, коли він здобув свою перемогу, ще було 77 років. Та вік не заважає політику радісно зустрічати результати цих виборів. Давайте подивимось. Не лише танцями, не танцями єдиними. У своєму штабі у Флориді Дональд Трамп звернувся до своїх прихильників з офіційною промовою. Під час виступу поруч із ним була дружина Меланія, молодший син Берон і кандидат у віце-президенти США Джей Ді Венс. Трамп у своїй тріумфальній промові пообіцяв боротися за добробут американців, а також зупинити усі війни і не допустити їхньої появи нових воєн за своєї каденції. Це був рух, якого ніхто ніколи не бачив раніше. І, чесно кажучи, це був найбільший політичний рух усіх часів. Ніколи не було нічого подібного в цій країні, а, можливо, і за її межами. У нас є країна, яка потребує допомоги, і вона потребує допомоги дуже сильно. Ми збираємося відновити наші кордони. Ми збираємося виправити все в нашій країні. Щодня я боротимуся за вас. Я не заспокоюся, поки не зроблю безпечну і процвітаючу Америку, на яку заслуговують наші діти і ви всі. Це буде золоте століття Америки. Наш курс розгорнеться на 180%. Ми це зробимо скрізь. у всіх сферах. І це буде час, коли американці повернуть собі контроль у своїй країні. Тим часом кандидат у віце-президенти США Джей Ді Венс заявляє, що американці стали свідками величезного політичного, економічного камбеку в історії США. Я вдячний вам за те, що ви дозволили приєднатися до вас в цій подорожі. Я вдячний вам за довіру. І я думаю, що ми щойно стали свідками величного повернення в історії Сполучених Штатів Америки. Ну і буквально зараз надходять повідомлення, і попросимо зараз наших редакторів показати обкладинку журналу «Тайм». Ось так вона виглядає. Наступний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Я ж нагадаю, що саме 47-й президент, і він, зокрема, другий із усіх президентів Сполучених Штатів Америки, який обіймає тепер, буде обіймати посаду у Білому домі, зокрема вдруге, тому що це, можна сказати, також історичний президент. Ну і тим часом Китай відреагував на результати виборів президента США. Речниця МЗС наголосила, що політика КНР стосовно Сполучених Штатів є послідовною. Ми продовжуватимемо вибудовувати китайсько-американські відносини на основі принципів взаємної поваги, миру, співіснування та взаємовигідної співпраці, зазначила Мао Нін. Напередодні Дня виборів у США речницю Міністерства закордонних справ попросили прокоментувати обіцянку Дональда Трампа підвищити мита на китайські товари. Проте представниця МЗС Китаю відмовилася коментувати заяви республіканця. Ціною відданість президента Трампа підходу «мир через силу» у глобальних справах. Це саме той принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні. Президент Зеленський привітав такими словами Дональда Трампа із вражаючою, як він сказав, перемогою на виборах у США. Заявив, що Україна очікує на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Також Зеленський висловив надію на подальшу потужну двопартійну підтримку України і співпрацю між нашими державами. Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами Америки, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Першим із Євросоюзу привітати Трампа встиг угорський прем'єр Віктор Орбан. А глава його МЗС Петер Сіярто висловив надію, що перемога Трампа на виборах у США покладе край війні в Україні. На думку Сіярто, у разі повернення Трампа до влади є велика ймовірність, що політична співпраця між Угорщиною та Сполученими Штатами Америки стане ще тіснішою. Політика – це жанр, що потребує досвіду. Під час першого президентства Дональда Трампа угорсько-американські політичні відносини перебували на піку свого розвитку, а діалог і переговори вийшли на перший план у вирішенні конфліктів, що загрожують світовій безпеці. Разом працювати з новообраним президентом США задля миру і процвітання пообіцяв президент Франції Макрон. Вітання від Еммануеля Макрона пролунали майже одночасно, здається, він найпершим із країн, що входять до Європейського Союзу та НАТО і не є Угорщиною, привітав, власне, Трампа. І після цього почали вітати всі решта. Марк Рюта, генсек НАТО, також у цьому переліку. Він заявив, що лідерство Трампа знову буде ключовим для збереження сили Альянсу. І також привітали з перемогою Трампа прем'єр Великої Британії Кір Стармер, президент Литви Гітанас Науседа, президент Польщі Анджей Дуда, канцлер Австрії Карл Негамер, ну і багато інших лідерів. Першим із світових політиків привітання Трампу встиг висловити і правий президент Сальвадору. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху написав, що це історичне повернення до Білого дому, яке пропонує новий початок для Америки та потужне підтвердження відданості Великому Союзу між Ізраїлем та Америкою. Це величезна перемога, зазначив ізраїльський прем'єр. Я ж нагадаю, що напередодні Беньямін Нетаньяху оголосив, що звільняє міністра оборони Ізраїлю Йова Галанта. І причина – це начебто брак взаємної довіри. Галанта замінить міністр закордонних справ Ізраїль Кац, а новим очільником МЗС стане міністр без портфеля Гедеон Саар. Такі ротації викликали багато запитань у ізраїльського суспільства, і там почалися протести. Журналіст порталу Axios Барак Равіт із посиланням на власне джерело пише, що адміністрація Байдена вкрай здивована рішенням Нетаньяху звільнити міністра оборони. Галант вважається креатирою демократичної партії США. Тому звільнення в день американських виборів може бути не випадковим. Міністерство оборони США заявляє, що звільнений з посади міністра оборони Галант був надійним партнером, але вони готові тісно співпрацювати із новим будь-яким міністром оборони Ізраїлю. А от реакції чинного президента-демократа Джо Байдена, як і від кандидатки від цієї партії, поки що немає. У передвиборчому штабі зберігали мовчання. Промову Камали Гарріс анонсували на ранок середи. Я ж нагадаю, що зараз у Сполучених Штатах Америки ніч, тож ми будемо очікувати, зокрема, ночі у Києві, для того, щоб почути вже вислови і Камали Гарріс. Із такою лінією поведінки не коментувати вибори одразу вже у 2016 році виступала інша кандидатка у президенти від демократів Гілларі Клінтон. Згодом вона визнала свою поразку. Республіканці вперше за 4 роки контролюватимуть верхню палату парламенту США. Пише про це Associated Press. Вони порахували кількість голосів, відданих за республіканців на цій частині виборів, бо, я нагадаю, відбуваються сьогодні, точніше, вже відбулися напередодні, відповідно, сьогодні рахують результати виборів не лише президентських, але і частину Конгресу обирали, і також є місцеві вибори по всіх Сполучених Штатах. Дійсно, великий визначний день там, за океаном. Ну і от кандидати-республіканці здобули перемогу на виборах до Палати представників у Західній Вірджинії, Огайо і Небрасці. Пише Associated Press, що боротьба за контроль над Сенатом значною мірою вирішувалася в Огайо і Монтані, представниками від яких були досі демократи. Також означають, що контроль над Палатою представників переходить до республіканської партії якраз тоді, коли давній лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл іде з посади, а його наступник поки не визначений. Обрати нового лідера республіканців у Сенаті планують наступного тижня. На цю посаду є кілька претендентів. Там 2 давніх соратників Макконнелла – Джон Тан і Джон Корнін, а також Рік Скотт. Контроль республіканців над Сенатом, а не лише Палатою представників, означатиме велику перевагу для Трампа у разі його перемоги на президентських виборах, яку, судячи з усього, ми просто зараз і спостерігаємо. Ну і тут варто зазначити, що більшість у Сенаті республіканців – це буде така собі комфортна більшість для самого Трампа. Тому що це не просто республіканці, які там і підтримують Україну, це більшість буде саме тих, хто голосував за Дональда Трампа, хто дотримується його стратегії. Тому, очевидно, що буде більше трампістів у цьому Сенаті, ну і, вочевидь, у Палаті представників США. Буде, вочевидь, більше однозначності у Сполучених Штатах. Так. Можемо називати це монобільшістю, якщо хочете. Мені здається, це такий певний аналог зараз американський. Ми і спостерігаємо. Взагалі ці вибори, як на мене, нагадують дещо вибори в Україні 2019 року. Я маю на увазі в тому числі і завдяки риториці кандидатів, ну, в нашому випадку президента Зеленського і Дональда Трампа відносно Росії. А ще й фільм про Трампа. Так, як 100%. Із серіалом щодо нашого президента. Так, дуже багато, здається, не випадкових, а доволі символічних, навіть, я б сказав, речей. Ну і, власне, на цьому тлі біткоін оновив історичний максимум на тлі президентських виборів у США і оголошення їхніх результатів. За даними CoinDesk, на піку біткоін коштував 74 900 і продовжив зростання, словом, за 75 тисяч. Курс біткоїна зростав із наближенням власне виборів, і на це здебільшого вплинуло те, що Трамп підтримав криптобізнес у своїй предвиборчій кампанії і зробив криптовалюту її частиною. В одному з роликів він пригощав виборців бургерами, за які сам платив криптою. Ну і іншим важливим фактором, який вплинув на ціну на біткоїн, стало схвалення біткоїн ETF у січні. Комісія з цінних паперів США дозволила запуск 10 інструментів, які дозволяють легко купувати акції, що відстежують ціну біткоїна. І з того часу в цю сферу надійшло понад 20 мільярдів доларів інвестиціями. Ну, як би там не було у Сполучених Штатах Америки, нам, звісно, своє робити. І в тому числі нам потрібно ворога із наших територій вибивати. І можна це робити різними способами, в тому числі і заходячи на територію цього ворога для того, аби змусити їх все ж таки перекинути туди свої війська з українських територій, ну і загалом вийти із наших земель. Отже, Росія зосередила близько 45 тисяч військових у Курській області, прагнучи витіснити українські сили. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, Росія також залучає активно і військових із КНДР, як я говорю, імпортних окупантів. За словами головнокомандувача, у травні розвідка підтвердила задум ворога щодо наступу на Сумську область із Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України, що мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Тому було ухвалено рішення щодо проведення наступальної операції на випередження із перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. Отже, за даними Сирського, за майже 3 місяці операції станом на 5 листопада втрати ворога на Курському напрямку в особовому складі становлять 20 842 одиниці, з них ліквідовані 7905 окупантів, а поранених 12220. Залишається різниця 717. Хто ж це такі? Це полонені. Знищено також 1101 одиницю техніки, включно з 54 танками, 276 бронемашинами, 107 гарматами, 5 реактивними системами залпового вогню і 659 автівками. Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території, із території Курської області. Ворог зосередив там близько 45 тисяч окупантів і намагається збільшити їхню кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових із Північної Кореї, написав головнокомандувач ЗСУ у Фейсбук. Тим часом народна депутатка Мар'яна Безугла, яка постійно критикує головкома Сирського, вважає, що підбиваючи підсумки, він начебто підводить людей до рішення про виведення військ із Курщини. Ну, знаєте, гадати на передбаченнях Безуглої я б не став. Можливо, варто звернути увагу на це, але, в принципі, яка різниця? Ми про це поговоримо із військовими експертами, по-перше, я впевнена, так, що... По-друге, ну, в будь-якому разі стратегічний задум, він залишається стратегічним задумом. Можливо, до речі, щось може змінюватися залежно від виборів у США, ну, але ще одна річ, про яку ми не можемо не згадати, навіть попри гучність того, що відбулося сьогодні за океаном. Дрони Головного управління розвідки вперше атакували російські кораблі в Каспійському морі. Про це повідомляє видання «Українське правди» з посиланням на власні джерела. Кадри, які ви бачите на своїх екранах, по-перше, прекрасні, по-друге, зняті сьогодні зранку. Внаслідок ударів БПЛА були вражені щонайменше 2 об'єкти в місті Каспійськ в Дагестані. Ну, як зазначають співрозмовники «Укрправди», йдеться про ракетні судна «Татарстан» і «Дагестан». Також імовірних пошкоджень зазнали малі ракетні кораблі проєкту 21631. Ну і на ураженому об'єкті, як повідомляють в російських так званих ЗМІ, базуються частини берегових військ, включно з морською піхотою. За деякими даними, атакована флотилія завдавала ракетних ударів по Україні, а 177-й полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській та Запорізькій областях. Також співрозмовник видання «Українська правда» додає, що внаслідок операції було призупинено роботу аеропорту в Махачкалі. Відстань від державного кордону, нагадують нам, власне, туди, до об'єктів ураження, становить близько 1500 кілометрів. Ну і давайте подивимося на красивий політ українських безпілотників і реакцію росіян. Безумовно, історична подія, але все-таки, мабуть, центральною подією дня залишаються вибори у Сполучених Штатах, бо їхні результати, безумовно, впливатимуть і на хід подій на полі бою. Про це просто зараз поговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Він уже на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня і слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Олександре, ну розпочнемо, звісно, із виборів у Сполучених Штатах Америки. Хочеться почути ваші враження, ваші думки. Вочевидь, республіканці перемагають не лише на президентських виборах, але також і буде більшість у Сенаті, в Палаті представників. Загалом, так, якщо дивитися туди, далі, наперед, прогнозувати, то що нас може чекати в плані військової підтримки? Ну, можу сказати, що на сьогоднішній день Україна отримує і буде отримувати ті пакети допомоги в рамках коштів, які виділені безпосередньо ще рішенням президента Байдена, як відомо, і Конгресом, який ухвалив це рішення на початку року, яке ми дуже очікували, на превеликий жаль, чекали, що позначилося і на полі бою. А як буде далі? Зараз ситуація відкрита, вона може бути за трьома сценаріями, або перший сценарій, що допомога далі буде так і надходити, і просто Україна буде отримувати все для того, щоб стримувати російські війська і зупинити російський наступ. Тобто все, що потрібно, щоб себе захистити, як це подавалося ще діючою адміністрацією президента Байдена. Другий варіант – це те, що може бути такий сценарій, що Трамп може сказати, що я можу зробити інакше, і готовий зробити інакше. І тому давайте зробимо значно більше, ніж робив Байден з його адміністрацією. Надамо Україні потрібні рішення і дозволи бити вглиб російської території і прийти до рішення мир через силу. Про що говорить президент України Володимир Зеленський. Це другий сценарій. Третій – це те, що все ж таки нас будуть підштовхувати до якихось невигідних компромісів і перемовин з Росією, ціною поступок, звичайно, з боку України. Ось такі три сценарії, за якими будуть розвиватися події, зараз сказати важко, ми можемо тільки, скажімо, припускати. Виходячи із цих сценаріїв, багато чого стане зрозуміло, коли ми побачимо кабінет, який буде формувати президент Трамп зараз в якості президент-елект, так, новообраного президента фактично, коли він буде зустрічатися, погоджувати певні кандидатури, обговорювати. Йому не буде в цьому складнощі, тому що фактично в нього буде Конгрес, і через нього можна буде проводити необхідні призначення і пропускати необхідні рішення, законодавчі так само. Ну тому зараз багато чого не визначено. Особливістю Трампа є те, що дуже важко передбачати його вчинки. Але з формуванням кабінету, з формуванням певної позиції, заяв буде вже зрозуміло і ставати очевидним, якої позиції буде дотримуватися вже нова адміністрація по відношенню до України. Зрозуміло. Пане Олександре, на секунду відволічемося, закличемо наших глядачів і глядачок якнайактивніше ділитися трансляцією, яку ви зараз бачите. Вас дуже велика кількість, а має бути ще більше, я вважаю, тому що 24-й канал говорить правду, говорить як є, і пан Олександр Мусієнко, зокрема, в тому числі в нашому ефірі. І зрозуміло, що багато невизначеності, зрозуміло, що є одразу три, ну за вашими словами, щонайменше три варіанти розвитку подій, але чи можемо ми при цьому зробити якісь висновки з реакції росіян на, власне, результат виборів у США? Вони так цього чекали, здається, ну, принаймні, там, півроку тому, рік тому вони дуже топили за Трампа. Останнім часом вони якось так притихли. Сьогодні вийшов Пєсков і сказав, що, ну, поки що Путін не вітав Трампа, і взагалі це не дружественне государство, але вийшла далі Захарова і сказала, що, ну, ми, в принципі, готові сотрудничати з любою адміністрацією. Но при условии достиження російських цілей в Україні. Як трактувати ось такі заяви з Москви? Ну, треба розуміти, що певним чином такі заяви нам на користь, тому що вони дечому нас рятують, тому що якщо Трамп хотів би почути щось прихильне, чи якісь сигнали, як він думає, з Москви, а він їх не чує, це, очевидно, говорить про те, що він може не отримати те, чого він хоче. Ну, тобто, в сенсі, якщо Трамп передбачає, що можна йти на якісь, знаєте, там, мирні перемовини, а Росія цього не хоче. Ну, так про що можна говорити? Путін же цього не хоче. Своїм безумством він уже доказував не раз, що він хоче тільки так, як він собі це уявляє і бачить. І очевидно, що це сигнал про те, що Росія може бути не зацікавлена в перемовинах, і взагалі дій це не цікаво. Принаймні, станом на зараз, тому що це ж може бути так само і гра. Треба розуміти, що в Кремлі ж почули сигнали про те, що сказав Трамп, що російська армія перемогла Наполеона, начебто перемогла Гітлера і так далі. Те, що говорив Трамп. І вони почали для нього створювати відповідно пропагандистську картинку. Російський наступ, зокрема на Сході зараз, який перевалив за втратами вже понад 40 тисяч російського особового складу, і може тільки зростати. І фактично ось ці всі події, потім намагання поширити цей наступ далі на Куп'янському напрямку, на південь, шахеди, які літають практично щоночі. Це ж ця картинка спрямована на те, щоб вражати Трампа і укріпити його переконання, які могли бути новообраного президента США, про те, що, ну, ви бачите, все рівно Росія сильніша, тому треба враховувати їхні інтереси і говорити з Путіним. І тому вони грали багато в чому. Вони багато в чому створюють картинку на камеру. Це зовсім не означає, що так щиро вони і так само думають, як говорять. Це очевидно. І тому побачимо, тут все буде в розвитку. Ситуація в динаміці, і перша реакція, вона такою десь і мала би бути, тому що, ну, не може Путін вийти і сказати, знаєте, Трамп переміг і Америка різко стала хорошою. Ну, це ж повністю спростовувати всі його наративи і всю пропагандистську машину російську. Одномоментно цього робити ніхто не буде. Щодо так званої цієї непереможної армії, начебто, то, пане Олександре, а чи може залучення військ Північної Кореї, по суті, стати такою собі червоною лінією для адміністрації Трампа, бо це залучення вже третьої країни до війни, вочевидь, що цього навряд чи хтось би хотів із американських лідерів. Ну і якщо говорити про вектор, яким ми будемо рухатися, як ви гадаєте, це буде зрозуміло з січня місяця, коли вже Трамп офіційно буде у Білому домі, чи все ж таки десь за тиждень-два ми будемо плюс-мінус розуміти, що нам чекати? Я думаю, що ще до того, як він буде в Білому домі. Ну, вже мало би. Ми ж вже мали би від 24 години рахувати. Так. Уже ж, ну, слухати Трампа, вже б мав час піти зворотній відлік до того, що війна має зупинитися, правда? Тому, але я думаю, що, в принципі, це може статися в найближчі тижні. Тобто десь, ну, з кінця листопада, з початку грудня, ми приблизно вже там за тижні-три будемо розуміти, який вектор, куди це рухається. І зрозуміємо остаточно, як хоче закінчити адміністрація Байдена. Чи вони спроможуть національний акорд? Тобто запросити Україну в НАТО і дати право бити вглиб Росії, чи ні? Тому що така опція в них ще залишається до січня місяця. Ну і тут, знову ж таки, запитання щодо північно-корейських військ, які мали б за логікою навіть демократів, навіть їх можна там звинувачувати в нерішучості, в слабкості, навіть в якихось боягузництві, так? Але війська іншої країни на території України, судячи з усього, ми їх побачимо найближчим часом на тимчасово окупованих територіях вздовж лінії фронту. Це вже точно червона межа. От запитання, наскільки Байден взагалі хоче йти, за вашою оцінкою, йти з цієї посади як той, хто відвернувся від проблеми, не вирішив, чи все-таки він може наостанок, на сам кінець, уже коли нічим він не ризикує з точки зору електоральної, з точки зору репутації демократів і Гарріс, взяти і вдарити кулаком по столу? Я скажу, це ж все питання сприйняття, тому що Байден думає, що він зробив дуже багато для того, щоб Україна не впала. І це є його переконання. Тобто він думає, що як би там не було, він зробив багато чого для того, щоб зупинити Путіна. І з таким переконанням, я практично впевнений, Байден піде з своєї посади. І на цю задачу мінімум, як він вважає, він виконав. І його, я думаю, не переконати, тому важко сказати насправді, тому що ми ж бачимо позицію, яка є на сьогоднішній день, в принципі, вона дуже слабка і дуже м'яка по відношенню до північно-корейських військ, і навряд чи вона зміниться найближчим часом. Так, тут зрозуміло, виникає запитання ще щодо того, як Москва найближчим часом може намагатися вплинути на хід подій на полі бою з точки зору от уже цього результату виборів. Ви казали про те, що вони перед виборами для Трампа намагалися демонструвати щось, так? В тому числі і не лише на лінії фронту, але і в тилу, запускаючи шалені просто удари по Україні. І тепер виникає запитання, чи вони захочуть далі Трампа в чомусь переконувати, чи вони захочуть з Трампом домовлятися. Вони ж теж втомлені від війни, чи не так? Все буде залежати від того, яку позицію займе адміністрація. Тобто, це ж переконання, тобто адміністрація президента США. Це ж, розумієте, це ж питання в тому, які будуть дії. Тому що один сценарій, коли Путін буде йти, класти по 40 тисяч, але досягати хоча б тактичних цілей, і буде постійно говорити про те, що і накидувати, знаєте, перемовну позицію умов, що зробіть ще це, нехай Україна ще відмовиться від НАТО, нехай буде русський язик, там і так далі, і так далі. От, тільки тоді ми зупинимося. Ну, і відповідно, якщо позиція буде квола від Трампа, значить, вони будуть погоджуватися на те і схиляти Україну, щоб Україна певні умови приймала. І відповідно Росія буде, якщо Росія побачить, що і Путін побачить, що це враження, яке вони хочуть справити, що ця пропаганда, що ця картинка, вона працює, то, звичайно, для чого їм її змінювати? Вони будуть її продовжувати. Якщо ж, в принципі, ми побачимо інші рішення від адміністрації президента Трампа, ніж вони є безпосередньо зараз, то, звичайно, і ми отримаємо додаткові пакети допомоги і зброї більше, то, звичайно, це означає просто, що тоді Росія буде змінювати і коригувати. Вони вимушені будуть, тому що ми їх змусимо це робити, розумієте? Тобто США можуть змусити Путіна коригувати позицію, заяви і змінити ситуацію на полі бою, якщо нададуть нам усе необхідне, якщо будуть ухвалені рішення, хоча б деякі пункти з плану перемоги, які були презентовані. От, власне кажучи, от саме про це йде мова. І саме це може змінювати позицію. І саме це може впливати на Росію. Пане Олександре, зрозуміли багато набагато неочевидних речей ви сьогодні нам відкрили очі, за що вам дякуємо. Дякуємо загалом за включення в прямий ефір. Нагадаємо, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Про що ще потрібно нагадати, мені здається, просто зараз, це про фонд 24, який працює 24/7, незалежно від того, хто президент Сполучених Штатів, які результати виборів, хто ведучий у цій студії чи ведуча, генератор, екофлоу і дрон для 214-го батальйону треба зібрати на ці потреби якнайшвидше. Закликаємо вас донатити за QR-кодом, який бачите на своїх екранах, або ж за посиланням fund24tv.ua. Там і всі результати попередніх зборів, там і, ну, власне, черга на нас чекає із зборів, які потрібно закривати якнайшвидше. І це, я вважаю, величезна проблема. Просто зараз те, що ми стали донатити набагато менше, це, давайте відверто назвати речі своїми іменами, це біда. Немає в Україні людини, яка не втомилася б від війни. Немає, мабуть, в Україні людини, яка не донатила жодного разу. Але зараз визначний час, і потрібно цим часом користатися. Потрібно переводити ті, ну, дійсно великі гроші, які ми отримуємо від західних партнерів, для того, щоб функціонувала економіка, для того, щоб у нас працювала соціальна сфера. Ті люди, які можуть, мають можливість відправити 5, 10, 15, 20, 100 гривень, я вас закликаю це робити, тому що фронту точно вони дуже і дуже потрібні. Ну і так, також, друзі, ми вас закликаємо долучитися до нашої прямої трансляції на YouTube-каналі 24-го. Зараз у вас майже 13 тисяч глядачів. Там ви пишіть свої коментарі. Ми бачимо, що частина з вас пишуть, що Трамп начебто навпаки зараз зробить якесь потужне рішення. Хтось, дехто з українців все ж таки сподівався на прихід демократів до влади і на те, що от Камала Гарріс мала би допомогти Україні перемогти у цій війні. Тож ви пишіть свої думки, не соромтеся. Ну, і також... Чи можемо ми власні думки вже тепер озвучити? Ну, не можемо, тому що просто зараз у нас є включені зі Сполучених Штатів. От власні думки ми і запитаємо. Так, ми просто зараз привітаємо Романа Гончаренка, міжнародного глядача Deutsche Welle. Він уже з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаємо, доброго ранку і слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Пане Романе, ну, звісно, вибори у Сполучених Штатах Америки, їх називають історичними. Хотілося б в першу чергу почути ваші думки з приводу того, як все пройшло, тому що начебто без заворушень, на які багато хто із росіян сподівався. Але все ж таки ще цікаво, чому досі немає реакції від демократів? Я думаю, що найпростіше відповісти на останнє запитання. Для демократів це шок. Вони не очікували такого результату, я думаю, що реакція буде пізніше. Вони явно розраховували на те, що їм вдасться перемогти, і не готувалися до такого сценарію. Чому це так сталося, це окреме питання, теж цікаве питання. А якщо говорити про заворушення, як все було, дивіться, справа в тому, що от моє особисте враження з Європи, з Німеччини, дещо виглядає трохи інакше, ніж коли дивишся на це з Сполучених Штатів. Тобто тут день голосування, взагалі ситуація була відносно спокійною. Так, були побоювання заворушень, були попередження про це американських властей. Але з іншого боку, якщо дивитися в цілому на ситуацію, то напруження на телебаченні, в ЗМІ було набагато сильнішим, ніж якісь напруження в суспільстві, на вулиці. Тобто був дуже великий контраст між тим, що відбувається на телебаченні, на телеканалах, в пресі, і тим, що відбувається на вулиці. Оскільки перемога Трампа більш-менш переконлива, тобто не якісь там десяті долі відсотка, а 1, 2, 3, то, я думаю, і ситуація спокійна. І американські власті, до речі, теж намагалися зробити ставку на деескалацію. Ну, принаймні, можу говорити про Вашингтон. Була поліція в день виборів, але вони намагалися триматися десь в тіні, щоб не викликати якогось зайвого напруження в суспільстві. Ну, це безумовно важливо для України, щоб вибори минули спокійно, щоб, власне, цей процес виборчий не розтягувався на місяці, на якісь на місяці судової, власне, тяганини. Так, нинішні результати з урахуванням того, що вони переконливі, і вони переконливі якраз таки на користь Трампа. Щось, ну, є відчуття, що якби переконливо навіть перемагала Гарріс, то судову тяганину ми би побачили. Можливо, навіть і заворушення ми би якісь побачили. Ну і при цьому, що цікаво, от, пане Романе, ви згадували Європу, а як же ж в Європі, ну, от, наприклад, у Німеччині зараз приймають прихід того, хто обіцяв прикрутити Європі гайки? Знаєте, для Німеччини, якщо говорити про неї як найбільшу країну Європи, Євросоюзу, це, звичайно, шок. Але з іншого боку, Німеччина готувалася теж до цього, хоча і сподівалася до останнього, я впевнений, що переможе Гарріс, оскільки Трамп погрожує запровадити знову мита. В першу чергу, можливо, на німецькі автомобілі, а це один із ключових товарів німецького експорту. Думаю, зараз вони готуються запровадити ці свої плани «Б», я впевнений, що вони у всіх є, європейців теж, налагоджуватимуть знову контакти з командою Трампа і поступово готуватимуться до співпраці з новим президентом. Досвід уже є, і в цьому велика різниця між тим, що було раніше. Коли в 2016 році Трамп переміг, ніхто не знав, як з цим поводитися. Зараз уже досвід є, є певні канали, і тому моє враження після спілкування теж з людьми тут у Вашингтоні, які мають також доступ і до команди Трампа, можливо, все буде не так погано, як уявляється з Європи. Тобто це таке дуже-дуже обережне зауваження. Пане Романе, з огляду на те, що республіканці мають лідерство не лише у президентських виборах, але вочевидь і до Конгресу Сполучених Штатів Америки, Сенат, і як мінімум там також більшість. Як ви гадаєте, чи будемо ми вже найближчим часом розуміти, яким шляхом піде майбутня адміністрація Байдена, перепрошую, Трампа, і чи все ж таки ми це дізнаємося вже безпосередньо в січні, коли офіційно Дональд Трамп повернеться до Білого дому? Якщо коротко, я думаю, які сигнали в цьому напрямку ми побачимо вже в наступні дні і тижні. Але оскільки Трамп все ж таки має репутацію непередбачуваного політика, незважаючи на те, що це вже його другий термін і певний досвід є, я думаю, що тільки після його інаугурації буде остаточне уявлення, якою буде його політика, в першу чергу, що стосується Європи і України. Пане Романе, хочемо подякувати вам за те, що ви долучились до прямого ефіру на 24-му. Дякуємо вам, бажаємо всього найкращого і нагадуємо глядачам, що Роман Гончаренко, міжнародний оглядач Deutsche Welle, був з нами на зв'язку. Прямо із Вашингтона, де зараз 7 ранку, тому дякуємо вам за те, що долучилися. Ну і, друзі, ми, як завжди, вам нагадуємо, по-перше, за донати, які ви не забувайте залишати у нашому фонді, але також і в інших, тому що потреб багато для наших військових. Ну, а ми закликаємо вас також не перемикатися, тому що за декілька хвилин ми повернемося до цієї студії і детально обговоримо реакцію Кремля. Так, на те, що відбулося у Сполучених Штатах. Там є що розбирати, повірте. Залишайтесь з нами.